Це вулиця Лесі Українки у Коробці. Такий вигляд має вона після злив, які пройшли тут майже півроку тому, розповів місцевий житель Іван Шкварок. Чоловік каже, з того часу дорогу не ремонтували. Похорон був у жінку, то ми йшли сюди, ледве зійшли в долину, а жінку навкруг везли, бо не було куди з'їхати, заїзду взагалі. Скоро приїхати, то скоро приїхала, то 2 години до чоловіка, то мусили збігти в долину і скоро навкруг, щоб скоро заїхала. Пожежна машина тут взагалі не заїде, сюди до гри не вийде. Як буде лід, туди в білий камінь теж не вийде. А поки навкруг об'їде, 5 кілометрів навкруг, поки об'їде, ну то вже хати не буде, хата згорить. А тут на вулиці тут взагалі заїзду нема. Що там машину не заїдеш, сільська рада хоч би пустила якийсь грейдер або трактор. А тут взагалі нічого не робить і не знати, коли дорогу зроблять. Оксана Бойків показує місце, де, за її словами, вода утворила вирву глибиною 1,5 метра і вимила газову трубу. Подивіться, зараз газова труба, буквально шаром 20 сантиметрів землі, прикрита 6 місяців. І нічого не робиться, ні заговики, одні служби на других спирають, і ніхто нічого, ніякої дії не робить. Нам пообіцяли, що виграють тендер і дорога буде робитися. 1 листопада тендер був відіграний, ніякі дії не відбуваються. Сьогодні маємо грудень, ми зверталися і до голови, і до всіх. Всіх нам відказують, чекайте. Ми чекали 6 місяців, далі просто нема. Люди, які живуть в кінці вулиці, до центру Коробця можуть дістатись лише пішки, каже Борис Кіндрат. Тут заїзд, двоє є пенсіонерів, які повністю відрізані, дуже старі люди. Дороги нема взагалі, не дай Боже, що зараз впаде дощ, сніг, все. У нас ще основна дорога, яка є на вулицю. Ми їздимо полями, об'їжджаємо або в ту сторону. Якщо там на підйом замерз лід, ми не вийдемо. Тут теж в нас не буде. Тоді виходить, тут цей цілий горб, всі люди будуть відрізані від життя. Там теж нижче, теж звідти з полів, сходить вода, теж майже півдороги забрала вже. Ще 2-3 дощі, ми знову винишаємося, тоді вже нас не треба взагалі. Голова Коропецької селищної ради Микола Тимків розповів, самостійно відремонтувати дорогу на вулиці Лесі Українки не можуть, бо не мають ні грошей, ні техніки. Тому, каже, звернулися по допомогу до обласного управління капітального будівництва. Управління капітального будівництва було на місці, прийшла до комісії. Комісія легла на дорогу, цю ділянку, яка зруйнована. Після вони звернулися в обласну раду, щоб зафінансували нам, тому що в нас немає скільки грошей, ми готові були на співфінансування, ми виділили із свого бюджету 100 тисяч. Після були проєктанти, які зробили проєкт по цій дорозі, от, і управління будівництва як замовник виставило проєкт на тендер. Переможця тендеру визначили на початку листопада, каже Микола Тимків, але ремонтні роботи не розпочали. Я дзвоню кожного дня. Спілкуюся з управлінням капітального будівництва, вони мені дають таку відповідь. Закінчується об'єкт роботи, на якому вони працюють, і приїжджає техніку, переводить сюди. Щоб дізнатися, коли почнуть ремонтувати дорогу на вулиці Лесі Українки, ми звернулися до фірми-підрядника, яка виграла тендер. Її директор розповів, зможуть розпочати ремонт дороги наступного року. Цього року погода вже не дозволяє якісно виконати роботи, тому що повітря вже перезволожено, будівельний сезон вже закінчився. По технічному завданню в нас є перенос лінії зв'язку. Я думаю, що ми почнемо з них, а вже такі будівельні роботи продовжимо наступного року. Будівельний сезон у нас, залежно від погоди, починається вже з квітня місяця, це березень-квітень місяця. На ремонт 0,5 кілометра дороги на вулиці Лесі Українки у Коробці з обласного бюджету виділили понад 3 мільйони гривень, розповів заступник начальника обласного управління капітального будівництва Віктор Соколовський. Ми на цей рік виконуємо роботи тільки на 1 мільйон. Це земляні роботи і підсипка, щебнева підсипка. На другий рік ми довиконуємо всі решту роботи на залишкову суму. Якщо ми виконуємо на 1 мільйон, то буде на другий рік 2. Любов Гадомська, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.